Антена – це пристрій для прийому або передавання радіохвиль. Вона є невід'ємною частиною будь-якої системи бездротового зв'язку – радіо, телебачення, мобільного зв'язку, Wi-Fi, спутникових систем тощо. Є різні типи антен. Наприклад, дипольна антена – це найпростіший тип антени. Вона складається з двох металевих прутиків, провідників. А петльова антена або луп-антена має форму замкнутого контуру. Вона часто використовується, наприклад, в радіоприймачах. Наступний тип антени – це ягі або яджі антена. Це спрямована антена. Вона дуже популярна в телевізійному прийомі. Параболічна антена має вигляд тарілки. Її інколи так і називають – тарілка. Вона концентрує сигнал у фокусі і використовується, наприклад, у спутниковому зв'язку. Штирьова монополярна часто застосовується у радіозв'язку та мобільному зв'язку. А фазована решітка – це складна антена з великою кількістю елементів, яка дозволяє електронною схемою змінювати напрямок прийому чи передачі. Як же антени працюють? Який принцип їх роботи? Він базується на електромагнітній індукції, яка використовується як при випромінюванні, так і при прийомі радіохвиль. В цілому це відбувається так. Під час передавання сигналу антена підключена до передавача, до трансмітера, тобто до генератора високочастотного струму. Струм коливається з певною частотою і досить високою частотою. Ці коливання створюють змінне електромагнітне поле навколо антени, яке формує хвилю, а хвиля вже поширюється в просторі. Під час приймання сигналу електромагнітна хвиля досягає антени, і електричне поле хвилі викликає переміщення електронів у провіднику антени. Тобто у провіднику виникає високочастотний змінний струм. Він слабенький, тому його одразу подають на високочастотний підсилювач. А далі, в залежності від потреби, сигнал можна детектувати, дешифрувати і використовувати за потребою. Будь-яка антена найкраще працює, коли її розмір, наприклад, довжина, відповідає частині довжини хвилі, наприклад, лямбда пополам чи лямбда на 4. У цьому випадку говорять, що антена налаштована в резонанс. І справедливий принцип взаємності. Тобто антена, яка добре працює на передачу сигналу, вона зазвичай так само добре і приймає сигнал на тій же частоті. А якщо говорити зовсім просто, то антена просто перетворює електричний струм на радіохвилі, це під час передавання, або навпаки, радіохвилі на змінний високочастотний струм, це під час приймання сигналу. Давайте тепер розглянемо, які типи антен ви можете зустріти у повсякденному житті. По-перше, це дипольна антена. Найпростіший і найстаріший тип антени. Вона складається з двох маленьких металевих прутиків. Її винайшов Генріх Герц у своїх дослідах. Другий тип антени – петльова антена або луп-антена. Вона має форму замкнутого контуру, наприклад, кільця чи квадрата. І часто використовується в радіо чи телевізійних приймачах. На нашому каналі, між іншим, є відео про таку антенну для приймання DVB-T2. Про те, як можна таку антенну зробити своїми руками. Наступний тип антени – ягі або яджі. Це спрямована антена, яка дуже популярна для телевізійного прийому. Майже кожен із нас бачив таку антенну. Вона являє собою вібратор, рефлектор і цілий ряд директорів. А ось параболічна антена має вигляд тарілки і концентрує сигнал у фокусі. Використовується для спутникового зв'язку, приймання телебачення DVB. Фазована антенна решітка, про яку я вже згадував, дозволяє електронним способом змінювати напрямок прийому чи передачі, і вона використовується, наприклад, в локаторах, в тому числі на військових літаках. Які ж основні характеристики антен? По-перше, це частотний діапазон. На яких частотах антена може працювати? Наприклад, антена для Wi-Fi може працювати в діапазонах 2,4-2,5 ГГц або 5,1-5,8 ГГц. А антенна для FM радіо зазвичай працює в діапазоні
від 88 до 108 МГц. А антена для мобільного зв'язку може охоплювати діапазони 800 МГц, 900 МГц, 1800 МГц тощо. Це залежно від стандарту, який використовується GSM, 4G, 5G. Чим вужчий діапазон, тим частіше антена більш ефективна в цьому вузькому спектрі, але менш універсальна. А широкосмугові антени, навпаки, працюють на великому частотному діапазоні, але можуть мати нижчу ефективність на деяких частотах. Наступна характеристика – це коефіцієнт підсилення антени. Він показує, наскільки добре антена може направляти сигнал або приймати з певного напрямку. Це показник, який показує, наскільки ефективно антена передає або приймає енергію порівняно з еталонною антеною, зазвичай із ізотропною або дипольною антеною. Іншими словами, коефіцієнт підсилення характеризує здатність антени фокусувати випромінювання в певному напрямку. Наприклад, якщо антена має коефіцієнт підсилення 9 dBi, то це означає, що вона передає сигнал у певному напрямку 7,9 разів потужніше, ніж ізотропна антена, яка випромінює однаково в усі сторони. Спрямованість – це чи передає, чи приймає сигнал в одному напрямку, чи в усіх напрямок, тобто всенапрямлена антена. Простими словами, спрямованість – це, так би мовити, вміння антени дивитися або слухати переважно в одному напрямку, а не в усі сторони однаково. Наступна характеристика – це поляризація. Це орієнтація електричного поля радіохвилі. Поляризація антени – це орієнтація електричного вектора електромагнітної хвилі, яку антена випромінює або приймає. Інакше кажучи, поляризація визначає напрямок коливань електричного поля, що генерується антеною. Основні типи поляризації – це лінійна, вона буває горизонтальна, коли електричне поле коливається горизонтально, або вертикальна, коли електричне поле коливається вертикально. Ще буває кругова поляризація. Тут електричне поле обертається по колу за годинниковою стрілкою, тоді вона називається правостороння, або проти, тоді вона лівостороння. Така поляризація часто використовується в спутниковому зв'язку, в GPS, де приймач може в будь-якому положенні бути. Ще в FPV-пілотуванні вона використовується. І ще є тип такий поляризації, як еліптична поляризація. Це такий проміжний варіант між лінійною та круговою поляризацією. Розглянемо принцип роботи антени на прикладі Wi-Fi або мобільного телефону. Вони обидва працюють за однаковими фізичними принципами, але в різних частотних діапазонах і в різних умовах. От Wi-Fi антена, наприклад, у роутері на передачу працює так. Ти надсилаєш запит з телефону, наприклад, відкриваєш сайт. Роутер формує цифровий сигнал і передає його на високочастотний струм на частотах 2,4 ГГц або 5 ГГц. Цей струм надходить на антенну, а антена створює електромагнітне поле, яке випромінюється як радіохвиля в усіх напрямках. А телефон уже приймає цю хвилю своєю вбудованою антеною. При прийманні телефон генерує зворотній сигнал. Сигнал у вигляді електромагнітної хвилі досягає антени роутера, і в ній індукується струм, перетворюється на цифрову інформацію, потім сигнал обробляється процесором роутера. Ще на прикладі мобільного телефона. На передачу він працює так. Коли ти телефонуєш або надсилаєш повідомлення, процесор телефону кодує інформацію. Потім радіомодуль створює струм високої частоти, наприклад, частотою 850 МГц або 1800 МГц, в залежності від стандарту. Струм подається на антенну всередині телефону. Ця антенна випромінює радіохвилю, яка досягає найближчої базової станції, найближчої вишки. А на прийом це працює так. Базова станція надсилає хвилю до телефону, антенна в телефоні приймає сигнал, індукується струм,
Потім він декодується у розмову, відео чи дані, які вже сприймає людина. Антени мають велике значення в будь-якій системі радіозв'язку. Їх характеристики безпосередньо впливають на якість, дальність і надійність зв'язку. Антена з правильними характеристиками забезпечує кращий прийом і передачу даних. Вона зменшує шум, перешкоди та втрати корисної інформації. А спрямовані антени з високим коефіцієнтом підсилення дозволяють зв'язуватися на більшій відстані, наприклад, у Wi-Fi містках, у радіорелейному зв'язку чи супутниковому зв'язку. Дякую всім за увагу. Бажаю успіхів!